7 років під чужим прапором. В Україні відзначають День опору російській окупації. В Євросоюзі сказали так паспортам вакцинації. Коли запровадять та на що вплине нова норма? Волга, Жигулі та водогінні труби. Як з таких деталей можна скласти легендарний кабріолет? Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. 10 разів ворог порушив режим тиші на Донбасі минулої доби. Під обстрілами опинилися українські позиції неподалік Пісків, Павлополя і Славного. Захисників Південного окупанти накривали прицільним вогнем з гранатометів і великокаліберних кулеметів, а поблизу Лебединського застосували міномети 82-го калібру. Сьогодні зранку російські найманці поновили вогневі провокації у районі Пісків. В українському війську без втрат. День кримсько-татарського опору російській окупації сьогодні відзначають в Україні. 7 років тому цього дня під стінами парламенту в Сімферополі зібрався велелюдний мітинг. Його учасники намагалися завадити проросійським силам призначити незаконний референдум. У ніч проти 27 лютого спецпризначенці РФ захопили парламент та уряд Криму і вивісили над будівлями російські прапори. Згодом окупанти під виглядом так званої самооборони Криму зігнали частину депутатів і змусили у закритому режимі ухвалити рішення про призначення псевдореферендуму. Росія захопила Крим збройною агресією, посилаючись на незаконний і сфальсифікований референдум, тим самим порушивши принципи міжнародного права та підірвавши систему безпеки в Європі та світі. З такою заявою до Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя виступили в українському МЗС. Там наголосили, з дня окупації півострова РФ проводить злочинну політику колонізації, цілеспрямовано переслідує корінний народ кримських татар, криміналізує всіх незгодних і водночас посилено мілітаризує Крим, перетворюючи курортну зону України на російську військову базу. Через це в МЗС закликали світ посилити тиск на окупантів. Міжнародна спільнота має посилити політичний і санкційний тиск на Росію, щоб схилити її до звільнення захоплених українських територій, звільнення полонених та політичних в'язнів, виконання міжнародних судових рішень. До 7-ї річниці загарбання півострова вимогу припинити окупацію Криму, звільнити всіх українських політв'язнів і повернути Києву абсолютний контроль над півостровом оприлюднило посольство США в Україні. У заяві зазначили, санкції проти РФ діятимуть, доки Москва не звільнить Крим і Донбас. Сполучені Штати не визнають і ніколи не визнаватимуть окуповані території російськими. Сполучені Штати заявляють про солідарність з Україною у зв'язку із 7-ми роковинами вторгнення та захоплення Криму Росією, нахабного заперечення сучасного міжнародного порядку. Ми стверджуємо наріжну істину – Крим – це Україна. Із такою самою заявою виступила голова ОБСЄ Ан Лінде. За її словами, врегулювання російсько-українського збройного конфлікту має відбутися з повною повагою до суверенітету, незалежності та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включно з Кримом. Таку відповідь отримав голова української делегації в парламентській асамблеї ОБСЄ Микита Потураєв, який поцікавився, чому ОБСЄ досі не приєдналася до ООН і ЮНЕСКО в дистанційному моніторингу ситуації на півострові. І нагадав, мандат організації поширюється на усю територію України, зокрема й Крим. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Володимир Зеленський підписав указ щодо заходів з деокупації та реінтеграції Криму. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Зокрема, глава держави долучив уряду, організацію та запуск Кримської платформи, а також реалізацію кроків для розвитку і підтримки кримсько-татарської мови, культури та захисту прав мешканців тимчасово окупованого Криму. І сьогодні відбудеться засідання Ради нацбезпеки і оборони України, яке скликає президент. За повідомленням прес-центру РНБО розглянуть державну стратегію деокупації Криму, санкції та ще низку питань. Нагадаю, минулої п'ятниці на РНБО ухвалили запровадження санкцій проти народного депутата Віктора Медведчука, ще 7 осіб та 19 приватних компаній, зареєстрованих у Росії та Молдові. Про ймовірність нападу російських військ на Україну з території Білорусі заявили в розвідці Естонії.
Про це повідомляє Радіо Свобода з посиланням на керівника відомства. Крім цього, там наголосили й на загрозі для країн Балтії. За словами представників розвідки, військове втручання не можна відкидати, якщо білоруські протестувальники наблизяться до повалення режиму Лукашенка. Естонські силовики наголосили, Білорусь для РФ – необхідна буферна зона, яка виконує свої завдання на західному стратегічному напрямку. Чотири варіанти стосовно подальшої долі газогону «Північний потік-2» розглядає влада Німеччини. Як пише ділова газета «Handelsblatt», Німеччина може і надалі прокладати трубу, попри нові американські санкції. Або ж тимчасово зупинити будівництво, щоб виграти час на переговори. Ще один варіант передбачає надання натомість Україні інвестицій, або ж Берлін може скористатися механізмом відключення, перекрити постачання блакитного палива, якщо Росія спробує використати газогін для тиску на Україну. Темпи поширення коронавірусу в Україні не зменшуються. За попередню добу підтверджено понад 8 тисяч заражень. У шпиталі напередодні майже 3 тисячі хворих, вилікувалися більше як 4 тисячі. 146 недужих померли від ускладнень. Жертвами коронавірусу в Україні за увесь час пандемії стали 25 тисяч 742 людини. Найвищі показники захворювання на Прикарпатті, Вінниччині та в Києві. На Буковині посилюють карантин. Сьогодні там зафіксували 638 випадків коронавірусу. Тож від завтра там заборонена робота ресторанів, барів та кафе. Зачинять і розважальні центри та зони відпочинку в торговельних центрах. Школи також будуть під замком, а от дитсадки продовжать роботу. У сусідній Івано-Франківській області суворий карантин має діяти вже від сьогодні. Йдеться про ті ж обмеження, які були під час зимового локдауну. Та чи дотримуються нових правил на Прикарпатті, перевіряли наші кореспонденти. На автовокзалі Івано-Франківська десятки автобусів і натовпи пасажирів, які намагаються виїхати. Про те, що Прикарпаття відсьогодні в червоній зоні і всі перевезення, окрім спецрейсів, заборонені, тут жодних повідомлень. Ви пограти поїдете? Так. Але кажуть, що не можна їздити. А як кажуть, що не можна? Сказали, що можна. Хто сказав? До понеділка сказали, їдуть всі по графіку. Якщо станція продає квиточки, я на роботі, я повинен їхати. Так? Я приїхав з Тернополя, мені продали квиточки до Франківська. Керівництво автовокзалу запевняє, квитків на проїзд не продають, лише надають інформацію. Впливу на перевізників не мають, адже ті працюють автономно. І пояснюють, усі автобуси, які є зараз на автовокзалі, це спецрейси. Ті, що виїхали, мають спецперевезення. Ви бачите, що там є таблички, спецперевезення, хтось із них бере медиків і перевозять переважно медиків. Вони мають мати дозвіл, ну, тобто вони мають мати довідки, вони мають мати посвідчення. Деякі пасажири підтвердили, квитки у касах не продають, а приватники беруть за проїзд удвічі дорожче. Білетів немає. З тої сторони часники двійну норму хочуть, так як на Буковині. Ми не маємо київських зарплат. Шеренга із мікроавтобусів вишикувалася просто на узбіччі дороги. Йдемо до перевізників, запитуємо, чому такі високі ціни, а ще хто дозволив їм працювати. Водії, побачивши камеру, одразу тікають. Ого, цього не треба. Дівчинного ніяк інтерв'ю не дає. А це вже залізничний вокзал. Тут змін у роботі небагато. Всі поїзди курсують за звичним графіком. Щоправда, від учора «Укрзалізниця» припинила продаж квитків до та з Івано-Франківська. Але жодного рейсу до регіону не скасувала. Тож кожен, хто придбав квитки раніше, може спокійно поїхати. З Івано-Франківська закрита продажа на даний час. І куди ви продаєте квитки? З Тернополя, зі Львова, з різних станцій. На Франківську посадка тільки для тих пасажирів, хто попередньо придбав. У середмісті Івано-Франківська кафе і ресторани зачинені або працюють на виніс. Щоб не зачинятися, за цим принципом почали працювати і крамниці з одягом. Я перепрошую, то ви все ж таки працюєте? Ні, онлайн замовлення. На Прикарпатті всі школи та виші від сьогодні на дистанційному навчанні, а дитсадки зачинені. А от блокпостів поменшало, але їх розмістили на найближчих дорогах області. Артем Антоненко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Перші щеплення проти коронавірусу зробили військовим на Донбасі. Вакцинацію розпочали в 66-му військовому госпіталі. Усього там отримали 7200 доз, повідомили у штабі об'єднаних сил. Одними із перших щепили бійців з окремої автосанітарної роти. І сьогодні для проведення імунізації мобільна бригада почне виїжджати вже на позиції. До МОЗу вже надходять повідомлення про побічні ефекти від щеплень. Про це повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Щоправда, які саме ускладнення виникли у вакцинованих, він не уточнив, закликав передчасно не панікувати.
Таких в нас повідомлень є 7. Вони всі несерйозні. Вони були зареєстровані, одне повідомлення в Чернігівській області і 6 повідомлень в Черкаській області. Кожен випадок аналізується і хотів би, щоб до цього ставились серйозно, але не потрібно розганяти ніякої інформаційної паніки, тому що це передбачено інструкцією виробника. Ми всі несприятливі події відслідковуємо і звертаємо на це увагу, але компанія на сьогодні продовжується. Паспортам вакцинації бути, принаймні, у ЄС. Лідери Євросоюзу погодили це питання на саміті у четвер. Коли саме їх мають запровадити і що очікувати на європейських кордонах до цього, розкаже Олена Абрамович. Вакцинація і подорожі. Ставити поряд ці два слова у Брюсселі не поспішають, проте готують усе для того, аби до літніх відпусток так звані паспорти вакцинації або ж просто довідки стали уніфікованим документом у ЄС. Про це за підсумками онлайн-саміту заявила німецька канцлерка Ангела Меркель. Одним із важливих моментів під час обговорення стала цифрова довідка про щеплення. Тут всі погодили, що вона необхідна. Політичне завдання – домогтися цього найближчим часом. Ми говорили про 3 місяці. А поки що європейців просять залишатися вдома. Для неможливих поїздок треба продовжити обмеження, вирішили лідери ЄС. Принаймні, доки не вгамується ситуація із новими штамами, ну або ж до прогресу масової вакцинації. Попри затримки з постачанням вакцин, у Брюсселі сподівається зробити всім щеплення за планом. Ми впевнені, що зможемо досягти нашої мети до кінця літа, запропонувати щеплення 70% дорослого населення. Це 255 мільйонів людей у Європейському Союзі. Чи можна буде досягти цієї мети, якщо відмовитися від вакцини AstraZeneca – одне із питань, яке порушували лідери. Оксфордський виробник не на жарт їх роздратував через постійні зриви планів постачання. Та тиснути аж надто тут все-таки не можуть. Втратять вакцини, не виконують план. У ЄС щеплення від коронавірусу отримали усього 7% населення, у той час як у Великій Британії – 27%. Зараз нашим головним пріоритетом є пришвидшення виробництва та доставка вакцин по всьому Європейському Союзу. Ми хочемо більшої передбачуваності та прозорості від фармацевтичних компаній, і щоб вони гарантували виконання своїх зобов'язань. Та попри затримки з постачанням, на території ЄС досі лежать невикористаними 20 мільйонів доз AstraZeneca. Частина відкладені для повторних щеплень. Ще цю вакцину у багатьох країнах не рекомендують для осіб старших за 65 років. Саме для них зараз проводять вакцинацію. А медики, яким її пропонують, почали відмовлятися через побічні реакції, принаймні в Німеччині. Тим часом французький президент заявив, він особисто за AstraZeneca. До мене дійде черга, я ще маю час, але якщо мені запропонують цю вакцину, я прийму її, звісно. Раніше Еммануель Макрон називав AstraZeneca квазі-ефективною для старших людей. Тепер, після додаткових досліджень, його уряд збирається затвердити препарат і для тих, кому за 65. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Німеччині розгорівся гучний корупційний скандал. У корупції підозрюють заступника голови фракції ХДС-ХСС у Бундестазі, який нібито нажився на посередництві при закупівлі захисних масок. Тетяна Логунова розкаже більше. Жодних обговорень чи дискусій, щоб зняти імунітет зі свого колеги, депутатам Бундестагу знадобилося менше хвилини. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Через годину після голосування в бюро політика на окрузі і в парламенті вже проводили обшуки. Слідчі конфіскували документи, лептопи та інші носії інформації. Георга Нюсляйна, відомого політика і заступника голови фракції ХДС-ХСС у Бундестазі, підозрюють у корупції. У прокуратури Мюнхена є підстави вважати, що політик нажився на пандемії коронавірусу. Йдеться про посередництво під час закупівлі захисних масок.
Навесні минулого року захисні маски в Німеччині були страшенним дефіцитом. І уряд країни шукав компанії, які можуть швидко виготовити і поставити цей товар. Одну з таких фірм запропонував пан Ньюслайн. І, схоже, не з альтруїстичних мотивів. За даними слідства, за рекомендацією посередництво політик отримав чималий гонорар – 600 тисяч євро. Гроші не задекларував і не сплатив податки. Колеги по парламенту очікують пояснень. Мене обурює ця ситуація, адже під підозрою політики йдеться не про незначне правопорушення. Ми вимагаємо ґрунтовного і прозорого розслідування. Треба законодавчо заборонити будь-яку лобістську діяльність депутатів. Ми вже підготували законопроект. Сам Ньюслайн на роботу сьогодні не вийшов. На численні запити журналістів відповів у письмовій формі. Його позиція була лаконічною, мовляв, усі підозри необґрунтовані. Тетяна Луганович, Слав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Американські військові завдали удару у Сирії. За даними Пентагону, авіація знищила об'єкти бойовиків, яких підтримує Іран. Це перша військова операція Вашингтона в Арабській Республіці за адміністрації Джо Байдена. Як пояснили в оборонному відомстві, вона стала відповіддю на нещодавні атаки бойовиків на представників США та союзників в Іраку. Президент Байден діятиме на захист американських службовців та службовців коаліції, заявили в Пентагоні. Масові протести у Грузії. Люди на вулицях Тбілісі вимагають відпустити опозиційного лідера Ніку Мелію. Спецназ затримав його у вівторок, штурмувавши офіс партії. Політика звинувачують в організації заворушень під час протестів 2019 року. Ця справа внесла розкол у політичне життя країни. У відставку подав прем'єр-міністр Георгій Гахарія. Мелію затримали наступного дня після призначення головою уряду Іраклія Гарібашвілі, який вважає опозиціонера злочинцем. Протести у Вірменії тривають. Противники чинного прем'єра провели ніч під парламентом у Єревані. Звели на матове містечко і оголосили безстрокову акцію непокори. Вимагають від Нікола Пашиняна піти з посади. Фактична причина – невигідне для Вірменії перемир'я в Нагірному Карабаху, яке підписали в листопаді. До календарного закінчення зими ще два дні, та, схоже, вона вже закінчилась. Через плюсову температуру, шаленими темпами тане не тільки сніг, а й крига на водоймах. Але від чайдухів рибалок це не лякає. Аби хоч якось застерегти їх, рятувальники проводять роз'яснювальні рейди. На одному із них побували і наші кореспонденти. Ледве стовпчик термометра на вулиці піднявся вище нульової позначки. Водолази Черкаського рятувального підрозділу виходять на ще скованою кригою плеса Дніпра. У сонячні дні, пояснює Артем, лід тане просто з неймовірною швидкістю. Особливо у місцях із сильною течією, де виходити на кригу вкрай небезпечно. Уже вчора провалились біля долини Роз. Двоє чоловіків, півсьомого. Тобто вже небезпечно. Добре, да, з'їдає. Вдень може до 5 сантиметрів з'їсти. Пан Станіслав хоч і полюбляє риболовлю, але сьогодні додому повертається рано і без улову. Каже, життя йому значно дорожче. Я й навіть не розпакувався. Зайшов, подивився, що лід нікчемний, нема чого туди лізти. Та таких свідомих риболовів небагато. Навіть у будній день під Черкасами на кризі суцільні чорні плями. Це скупчення рибалок-любителів. Тримаються подаль від усіх. Чоловіки обрали більш-менш безпечне місце. Під ними 1,5 метра глибини. Та течії немає. Лід тут ще міцний. Кажуть, далі не підуть, адже мають гіркий досвід. Півтора года назад зійшов з утра. Коло дамби нормально, а потім сиджу тут, якраз на цьому місці рибачив. От. А потім повертаюся, там вже 50 метрів, весь масив оторван. То тоді вийшов на косу, он туди, на ту камінь, ну і до мосту і вийшов. То вже тоді опасно. Та інших рибалок крихкий лід, схоже, не лякає. Від того хапаються за голову не тільки рятувальники, а й екологи. У пошуках риби любителі заходять навіть у заповідні зони, де будь-який рух взагалі заборонений. Крім того, ще й систематично засмічують територію. Я ж дивуюсь, що наскільки є у них сили духа, сили волі, такий лід, ночі йти, і працювати, рибалити, отримувати задоволення, а нема сили волі, сили духу після себе прибрати сміття. Ось що дивує.
аби вкотре попередити рибалок про небезпечну кригу та нагадати про чистоту довкілля, рятувальники почали проводити на Дніпрі профілактичні рейди. Ще день-два і лід на річці стане вкрай крихким. Сподіваємося, що люди до нас дослухаються, але це вже вибір кожного, дослуховуватись чи ні до наших порад. А прислухатися є до чого. Тільки від початку року по Черкаській області під лід провалилося і потонуло вже 6 людей. Серед них – 2 діти. Тарас Пилипець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер Черкаси». Копію легендарної автівки «Шелбі Кобра» 1968 року створив за 2 роки звичайний учитель на Київщині. Щоправда, на український лад. Проїхався в культовому авто наш кореспондент Тарас Пилипець. Це скелет автівки, саморобний кузов. Із нього все й почалося, а потім 2 роки наполегливої роботи. Пошуків, встановлення запчастин, фарбування. І ось нарешті цей 4-колісний красень виїхав з гаража. Щасливий конструктор спорткара Іван працює вчителем фізкультури в білогородській школі. Створити авто власними руками мріяв ще з дитинства. Перша спроба була кілька років тому. У гаражі зібрав баги. Прагнув масштабнішого проєкту, але бракувало коштів. Купити це дуже дорожче. Так, тут один який плюс, що з заробітної плати були якісь фінанси, і вони сюди вкладалися. Як такої повної суми, що можна взяти і купити, ну, її не було. Репліка Shelby Cobra в Америці стартує від 35 тисяч доларів. А оригінал взагалі є? А оригінали є, там в мільйонах. На свою мрію Іван витратив майже 8 тисяч доларів. Щоб заощадити, купував деталі переважно радянського автопрому. А ці дуги безпеки взагалі зробив з водопровідної труби. За базу взялася 24-та «Волга». З неї в нас тут двигун, у нас тут ходовка передня, задній міст, коробка. Ну, в принципі, все. Вихлопні труби, це заказані з нашої, ну, з «Пріори». Фари «Жигулі класіка», «Копійка». Зеркала – це мотоцикл, «Іш». Сідаючи в цю автівку, відчуваєш себе справжнім колекціонером, бо оригінальні моделі понад 50 років. Та раритетність не головне. Зараз ви й самі усе почуєте. Незвичайний кабріолет. Постійно фотографують перехожі. Автомобілісти, проїжджаючи повз, сигналять. Тож не дивно, що Іванові пропонували продати машину. Втім, той відмовився. А вже восени планує показати свій автошедевр на найбільшому ретрофестивалі країни – Old Car Land. Тарас Пилипець, Геннадій Анакієнко. Новини телеканал «Інтер». Штовхали дрезину. Так, російські дипломати виїжджали з КНДР. Співробітники російського посольства у Північній Кореї поверталися до РФ на самотужки зліпленому залізничному візку. Такий інцидент у відомстві пояснили обмеженнями щодо подорожей і закриттям кордонів у КНДР через пандемію коронавірусу. Додому дипломати добиралися 32 години потягом, ще 2 автобусом, а от кордону з Росією вони дісталися пішки понад кілометр, штовхаючи дрезину з валізами по рейках. Автобус на автопілоті запустили в іспанському місті Малага. Перешкоди й повороти на шляху система розпізнає за допомогою камер і сенсорів. Орієнтується на маршруті за GPS-навігатором. Рухається завдяки електродвигуну. Поки що транспорт на випробувальному терміні, тому страхує розумну машину водій. А пасажири можуть кататися безкоштовно до 13 березня. Водій постійно сидітиме за кермом на випадок аварії чи тих ситуацій, коли система автоматично не зможе впоратися. Але здебільшого автобус орієнтується на дорозі самостійно. Він поєднує інформацію з камер і дані з 3D-сенсорів. Усе це відображається і на внутрішньому моніторі для водія. В аквапарку на островах Пальм у Дубаї відкрили гірку заввишки 48 метрів. Це найвищий такий атракціон на Близькому Сході. Нова розвага – елемент масштабної програми розбудови парку. Цьогоріч додали за 30 нових атракціонів. Зокрема, пропонують стрибки зі скелі і найдовшу так звану «Ліниву річку» – канал для прогулянок у надувному човні. О 20-й дивіться випуск подробиць, мої колеги його вже готують. Я вам дякую за увагу, прощаюся на тиждень. Гарних вам вихідних.